В оселі Валентини Димової, наче в музеї. Тут тобі й ляльки-мотанки, й кульки-темарі, й вишивки. Все створила сама, а ось це мережево і досі пам'ятає тепло рук її мами. Це єдина скатертина, яка зберіглася, це така реліквія. Матуся навчила Валентину усьому, що вміла. Як бачимо, чільне місце у творчості займає вишивка. На основі традиційних елементів майстриня створює свої орнаменти. Говорить, без улюбленого хобі себе не уявляє. Навіть коли діти були малими, а їх троє, все одно встигала вишивати. У гості прийшли найрідніші. Ольга, донька Валентини, ділиться з нами своєю історією. Я просто бачила, що бабушка вишиває, мама вишиває. І мені хотілося спробувати. Навіть професію Ольга обрала, пов'язану із захопленням. Викладає мистецтво вишивки в Академії дитячої творчості. Новачкам пропонує починати з мініатюри. Для того, щоб можна було показати від початку до кінця. І тому якраз оці от мініатюри, вони дуже-дуже виручаються. Тетянка, наймолодша серед майстринь, успадкувала здібності від мами й бабусі. Тримати голку школярка навчилася раніше, аніж кулькову ручку. Іноді, коли мені нічого робити, я вдома можу просто так сісти, взяти голку, нитки, тканину і все. І мене дуже важко відірвати. Робіт, говорить, багато, але найбільше Тетянка пишається собою. Її вишивала в подарунок татусеві. Ось така вона, родина Валентини Димової. В ній, в хрещатому візерунку, сплелися долі поколінь. Я впевнена в тому, що мої внуки і далі покоління будуть цим пишатися, будуть творити.